слово «побожність» асоціюється з єдністю та прийняттям. Ану, тиша! Ти за мною! Працюватимеш у хоспісі. Треба вибити в мера субсидію, та це не так легко. Ось на що пішли усі гроші. Що-що ти зробила? Горіти тобі вічно у вогненній геєні! Зі змаганням ви гарно придумали. Так, я саме про це казала. Так? Увага! Уперед! Що це з тобою, дитя моє? Сестра покаяння Жозефіна. Що вас привело до нас? Ну, звісно, змагання. Ми теж беремо участь. Отже ж, всратись і не жити! Хоча в твоїй команді щось є, упевнена, ми впораємось краще. Давайте! Вперед, вперед! Треба звернутися до мсьє П'єра та взяти кілька уроків. Вітаю, дівчатка. Бачу, що вам таки потрібна чоловіча допомога. Покажіть хваленим еквілібристкам, з якого ви тіста! Ми вирвемо цю перемогу! Якою б не була ціна! Не відставайте! Монахині на драйві. Скоро у кіно.